нас в гостях виконувачка обов'язків директора будинку вчителя Ірина Федорчук та педагог-організатор теж будинку вчителя Антоніна Пастушенко. Доброго ранку. Доброго ранку. Як настрій? Чудовий. Класний. Напередодні, тим більше, такого свята. Ви до нас завітали не просто. Будемо сьогодні розповідати і вас допитувати про обласний конкурс медіа, який вже в сьоме буде проводитися. Анонсувати, так. Хто ще не чув, хто має, хто ще не дізнався. Тому передаємо вам слово, власне, що це за конкурс, мета, умови і так далі. Поговоримо. Бачите, ми навіть самі не сподівалися, що оголосили цей конкурс напередодні саме Дня журналіста. Я передам слово своїй молодій колезі, так, вона зараз краще розкаже і про сам конкурс, і про його умови. От, ми будемо говорити. Для початку хочу зазначити, що дійсно подільська молодь напрочуд обдарована і талановита, оскільки на базі будинку вчителя відбуваються різноманітні конкурси, але здебільшого там представляються такі жанри, як музика, танці, хореографія. Художнє читання. Театр. Так, виставкове мистецтво, де можна продемонструвати і образотворче, і якісь декоративні вироби. Але здавалося б, що ще? Чогось не вистачає, так? І дійсно, це журналістський талант. Талант бути таким провідником між інформацією та от слухачем, глядачем та читачем. Споживачем, так? Грубо кажучи. Споживачем, реципієнтом, так би мовити. Так? Тому, власне, це і стало мотивом до запровадження такого конкурсу, який цьогоріч святкує вже свою сьому річницю – конкурсу медіа. До участі запрошуються учні та вихованці закладів загальної, середньої, позашкільної, професійної, професійно-технічної освіти, як у ролі простих журналістів, так окремих, так і групові медіа цих закладів. Які умови цьому конкурсу? Для тих, хто хоче взяти участь, на що потрібно звернути увагу, які є правила, яких потрібно дотримуватися? Отож, у нас є перелік номінацій. Це кращий телерепортаж, кращий фоторепортаж, кращий публіцистичний репортаж та кращий фоторепортаж. Щодо умов, то ми так дещо їх скоригували і адаптували до формату блогерства, тому що сучасний інтернет-простір – це той простір, де молодь почувається найбільш комфортно і здатна себе якнайкраще проявити. Ось. Тому саме блогерство, оскільки оті шкільні вісники, які ми давалися раніше у поліграфії, вже на сьогодні освоїли електронну платформу і видаються вже на сайтах, офіційних сайтах закладів, де є розділ новини, де учні можуть брати безпосередню участь у редакційно-видавничому процесі. Саме тому блогерство і даємо перевагу інтернету. Хоча оті минулорічні номінації, такі як «Стінна газета», «Краще друковане видання», так, стаття у місцевому виданні, вони теж мають право на існування, і там можна подавати ту саму публіцистику, до прикладу, вони теж ще функціонують, як кому зручно. Ну, ми врахували, дивіться, була наша планета на паузі, правда? Але насправді на паузу ніхто нікого не ставив, так? Дійсно, часописи друковані в школах, може, поки що були вимушені призупинити свою діяльність і так далі. Але наша молодь талановита знаходить себе десь от в інших форматах. І ті самі соцмережі, там не зупиняється рух, там не зупиняється життя. Ми бачимо відео, які робить сьогоднішня молодь, ми бачимо їхні цікаві фото, тому що люди живуть на периферії, вони бувають на природі, вони все одно обмінюються якимись думками, досвідом і так далі. І ми думаємо, що все одно у нас буде можливість побачити оці такі журналістські надбання нашої подільської молоді. Розкажіть, до якого числа ще можна подавати заявки і коли, ну, хронометраж, так окреслимо нашими професійними термінами. Дивіться, ми присвятили цей конкурс Дню Незалежності України і назвали його Вінниччина – мій рідний край. Оголосили конкурс ми останні числа травня і готові чекати роботи учасників конкурсу до 30 липня. Аби потім у нас ще був якийсь такий певний період, те все передивитися, все побачити, оцінити, нічого не пропустити, врахувати.
І думаємо, що на осінь, от в вересні, жовтні, ми підведемо підсумки і будемо проводити нагородження. Ви згадали, що оголосили в кінці травня. Зараз початок червня. За місяць є якісь вже статистичні дані стосовно активності? Так, роботи. До нас починають дозвонюватися вчителі і учні і питати, уточнювати, що з тим робити, в якому напрямку рухатись. Тобто вже активізувалися. От, до прикладу, в одній із шкіл області опрацьовується тема Голокосту, і керівниця поцікавилася можливістю представити цю тему, так, історію свого села або своїх односельчан саме у цій тематиці Голокосту. Я знаю, що, власне, якщо говорити про нагороди, то, як сказати, нагорода буде така більш саме, яка така офіційна. Допоможе. Ні, я радше не про той аспект, а про те, що буде можливість оцю роботу продемонструвати і справді відчути себе журналістом не тільки в плані там пошуку, підготовки і самого процесу роботи, а й в плані того, що цю роботу побачать вінничани. Ми дуже сподіваємося на те, що її мають побачити вінничани. Адже в положенні, в багаторічних, у тих положеннях, які існують, в останніх із пунктів написано, що роботи мають можливість потім десь транслюватися на телебаченні чи от в друкованій пресі. І ми хочемо, щоб ця можливість таки справді настала. Коли говоримо про радійні якісь репортажі, так, ми думаємо, що може вони будуть цікаві працівникам нашого радіо. Якщо це телерепортажі, бо хочемо, означуємо Вінниччину історичну, краєзнавчу, якусь таку мистецьку, так? Якщо справді будуть достойні роботи, то може вони справді будуть цікаві далі вам, тележурналістам. Можливо, фотографам будуть цікаві, хто займається періодикою. Тобто, в принципі, очікується таке поповнення, так, тим, хто себе нормально самореалізує. Буде ще ж оцінка, нагорода буде потім. Хто в журі? В журі, по-перше, велика частина. Як, до речі, будуть оцінювати? Тому що критерії оцінки, ну, це такий, якби, є суб'єктивізм, але коли вже щось презентують і кажуть, що ось оце от перше, наприклад, місце, там, чи друге, тут плюс-плюс-плюс, тут це класно, от над цим ще доопрацювати. Про критерії оцінки. Антоніна Миколаївна, може ви розкажете? Ми думаємо, що будемо покладатися на досвід. Це буде оцінювати не одна якась людина, тому що думка може бути однієї людини якась суб'єктивна. Так, так, так. Тому нехай це оцінює колектив. Колектив, правда? Так, за певними критеріями. Це має бути відповідність тематиці, рівень технічного оформлення і взагалі обсяг, так? Регламентований, тому що ми і обсяг регламентували, щоб не було ні замало, ні забагато, тому що роботи треба передивитися всі, так, на належному рівні. Тобто, наприклад, на радіо там ролик тривалістю такою-то, на телебаченні так, такою-то. Тобто є якісь певні критерії. І в журі, мабуть, будуть люди з різних сфер життєдіяльності, професій, журналістики, так, щоб вони теж мали всебічно оцінити ці роботи. Звісно, буде. Будуть оголошувати прізвища. Вони всі є зазначені в положенні нашому. Ми поки що потягнемо ще інтригу, але думаємо, що, ну, справді, так як ви кажете, тележурналістику, так, нехай оцінюють фахівці от саме у цій галузі. Якщо це друковані видання, то до журі запрошені люди, які мають досвід роботи от саме в такому напрямку. Так само радійники, так само фото-журналісти теж будуть мати можливість долучитися до нас. А далі хочемо так, щоб це була якась і співпраця на майбутнє із навчальними закладами, які мають журналістські кафедри. Нехай вони бачать оцих молодих, обдарованих людей. Так? Якщо ми маємо можливість співпрацювати із відомими, ну, тими самими фотографами, я показую на фото, яке у нас лежить, шматок літа, бо його вже дуже хочеться, то, ну, будемо знайомити оцих маленьких журналістів, які потім виростуть у великих, дуже сподіваємося на це, із людьми-фахівцями в тій чи іншій галузі журналістики. Їм буде, до речі, теж, мені здається, такий неоціненний досвід ось від цього спілкування і, можливо,
ось цей конкурс стане таким місточком або трампліном для потім самореалізації ось тих маленьких вінничан, українців, які братимуть участь у ньому. Можливо, це спонукає вступити там на журналістський факультет і потім сказати, що з гордістю я став журналістом, поповнити наші ряди. Звісно, на цей розрахунок, і ви будьте обачні, якому наступати на п'яти. От такої. Так. А ви знали про таку нашу дівчинку, українку, 6-річну Діанку, яку YouTube запросив до співпраці, підписав з нею контракт. Є така, вони, значить, сімейну таку створили програму «Kids Diana Show». З 15-го року існує і демонструє сім'я свої сімейні якісь реліквії, подорожі, ігри, заняття улюблені. З моменту, з 15-го року, вони вже мають 28 мільярдів переглядів. Уявіть, а якщо ми таке дарування знайдемо тут, що це може бути, власне, якщо дитина в 6-річному віці на такі можливості здатна? Я думаю, ця історія спонукає багатьох спробувати себе у журналістиці, тих, хто про це дізнав. Що хотілося б запитати про минулі роки, про роботи, можливо, які запам'ятались. І я так розумію, цю роботу, яку ви принесли, це також переможець. Одна із робіт переможців. От, ну, доробок, бачите, був великий. Все одно ми оцінювали, люди оцінювали, тому що команда Вінницького обласного будинку культури вчителя зараз дуже оновлюється. От, те, що ми застали, побачили, є багато часописів друкованих. Ми застали стін газети. І от просто дійсно надихнулись віянням часу і вирішили ще внести туди таку родзинку, як блогерство. Окей, і на завершення давайте ще нагадаємо тим, хто зацікавився, як можна подати свої роботи на конкурс, як з вами сконтактуватися. Ми чекаємо роботи учасників на електронну адресу, вона є теж означена в документах, які ми розіслали. З нами можна контактувати за нашим телефоном робочим, поточнювати, що, як, де, куди, коли, 67 17 74. Чекаємо дозвонювачів, чекаємо тісного спілкування і дуже сподіваємося на успіх. Адже, знаєте, казав відомий журналіст Валерій Калниш, журналістика – це рок-н-рол, і у ній потрібен драйв. Так от, ми будемо шукати цей драйв. Ми вам його щиро бажаємо. Бажаємо, щоб якомога більше творчої молоді подали свої роботи на конкурс, ви їх помітили, обробили, нагородили і наші ряди були поповнені. Друзі, в нас в гостях були виконувачка обов'язків директора та педагог-організатор Вінницького обласного будинку культури вчителя Ірина Федорчук та Антоніна Пастушенко. Говорили про 7-й обласний конкурс медіа.